Мінохорониздоров'я і далі скорочує червону зону і закриває кордон з Індією. Трагедія в Ізраїлі. Кілька десятків людей загинули у тисняві під час релігійного свята. Дистанційна робота над прірвою. До яких змін на ринку праці призвів коронавірусний карантин? Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Трохи більше як 10 тисяч нових випадків ковіду діагностували в Україні минулої доби. Такі дані МОЗу. 307 пацієнтів померло, одужали понад 20 тисяч. Найбільша кількість нових підтверджених випадків у Харківській та Дніпропетровській областях і в столиці. Нагадаю, відзавтра у Києві послаблюють жорсткі карантинні обмеження. У місті запрацюють кафе та ресторани, а також дозволять роботу громадського транспорту без спецперепусток. З 5 травня у столиці відновлять роботу школи, дитсадки та університети. Також у суботу МОЗ збирається вивести з червоної зони ще кілька регіонів. Сьогодні Міністерство охорони здоров'я готує подання до Державної комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій про виведення з червоного рівня епідемічної небезпеки ще двох областей. Зокрема, це Київська і Миколаївська область, які можуть бути переведені в жовтий рівень епідемічної небезпеки. Таким чином, з 1 травня в Україні буде 7 областей, в яких встановлений червоний рівень епідемічної небезпеки. Також головний санітарний лікар повідомив, що Україна закриває кордон для іноземців, які приїздять з Індії. Рішення набуває чинності з 2 травня. За добу у цій країні померли понад 3,5 тисячі, найбільше від початку пандемії. Там не встигають ховати померлих. Поліція Нью-Делі закликає владу створити більше крематоріїв, бо місцеві вдаються до самовільної кремації у невідповідних місцях. Напередодні переповнені лікарні, не вистачає ліжок, кисню та ліків. Люди у відчаї звертаються до чорного ринку медпрепаратів. Подекуди за ліки з недоведеною ефективністю вимагають до $1000 за ампулу. У Бразилії кількість померлих від ковіду сягнула 400 тисяч, найбільше у світі після США. Загалом кількість інфікованих на планеті перевищила 150 мільйонів, понад 3 мільйони померли. І сьогодні до України доправлять 500 000 доз китайської вакцини CoronaVac. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Загалом за контрактом заявлено майже 2 мільйони доз. Ранок на фронті почався з чергового ворожого обстрілу неподалік Авдіївки. Незаконні збройні формування вели вогонь з гранатометів. Напередодні на передовій поранено одного українського військового. У штабі кажуть, його стан задовільний. Загалом минулої доби ворог 13 разів порушував режим тиші. З мінометів 120-го калібру бойовики вдарили по захисниках опитного, а з 82-х мінометів по оборонцях Павлополя. Неспокійно було поблизу Світлодарська, Водяного, Причепилівки, Пісків та Верхньотроїцького. Там терористи гатили з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Держсекретар США Ентоні Блінкен має прибути в Україну наступного тижня. Про це він сам розповів в інтерв'ю телеканалу CBS. Нагадаю, раніше Білий Дім повідомив про намір спорядити очільника Держдепу в Україну у травні. Новим заступником державного секретаря США з політичних питань стане Вікторія Нуланд. Її кандидатуру затвердив американський сенат. Це третя за рангом посада у Держдепі. Нуланд вже працювала у департаменті за часів Обами та відповідала за інформування американської політики щодо України. Під час нинішніх слухань у сенаті вона заявила, що підтримує посилення санкцій проти Кремля, зокрема і російського газогону «Північний потік-2». Напередодні на черговому засіданні Верховної Ради депутати від партії «Опозиційна платформа за життя» вийшли до парламентської трибуни з портретами своїх рідних учасників Другої світової війни і радянських воєначальників. Представники політсили закликали усіх присутніх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять про переможців над нацизмом. Поруч за мною сьогодні, біля цієї трибуни, мої товариші з портретами своїх рідних, що воювали проти фашизму, воювали за українську землю, а також з портретами видатних військових полководців тієї війни. Такі є фото у мільйонів українських сімей.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба висловив співчуття у зв'язку із загибелью людей на горі Мерон у Ізраїлі. То в своєму повідомленні у Твіттері він зазначив, що Україна стоїть поруч із Ізраїлем у цей похмурий час. За оновленими даними, щонайменше 44 людини загинули, близько 150 травмувалися на релігійному святі на горі Мерон. Там зібралися десятки тисяч ортодоксів, аби вшанувати одного з засновників кабали. Спочатку припускали, що завалилася одна з трибун, втім, зрештою з'ясувалося, що причиною трагедії стала тиснява. Люди почали задихатися, а хто впав, його просто затоптали. Влада дозволила зібратися 10 000 паломників, втім, їх було значно більше. Я був всередині, було дуже багато людей, мабуть, до 70 тисяч. Там зовсім не вистачало місця, не можна було поворухнутися, і люди почали падати на землю. Багато падало. Зранку поновилася стрілянина на кордоні Таджикистану та Киргизстану. Вже є інформація про кількох поранених. Сторони нині ведуть переговори про припинення вогню. Напередодні там загинули троє людей, майже сотня поранені. Конфлікт спалахнув на прикордонній ділянці в Баткенській області Киргизстану поблизу водорозподільної станції. Її збудували ще за СРСР, а нині користуються жителі обох країн. Сварки через воду там відбуваються щовесни. У Таджикистані вважають, що киргизька влада розподіляє воду нечесно. До конфлікту місцевих долучилися прикордонники. За деякими даними, навіть задіяли міномети. Північно-Атлантичний альянс почав виведення військ із Афганістану. На території країни перебувало майже 10 тисяч військових країн НАТО. Очікують, що процес завершить до 11 вересня 20-ї річниці терактів у США, після чого Штати почали вторгнення до Афганістану. Раніше Джо Байден заявив про виведення американських солдатів із країни та закликав покласти край найтривалішій війні Вашингтона. Рішення було ухвалене попри побоювання, що це може дозволити талібам відновити владу в країні. І знову до подій в Україні. На Житомирщині СБУ заблокувала незаконне розроблення надр. Про це повідомляє прес-служба відомства. Нелегальний бізнес організував колишній депутат Житомирської міської ради. Лише за останні 9 місяців через таку діяльність державі завдано збитків на понад 40 мільйонів гривень. А от розмір шкоди для екології ще встановлюють, бо тепер земельна ділянка відновленню не підлягає. Трьом фігурантам у справі повідомили про підозру. Десятки тонн підробки під виглядом харчових продуктів відомих виробників. У Дніпрі викрили підпільну артіль, де виготовляли і збували фальсифікат. Бізнес організували 5 мешканців Дніпропетровської області. Щомісяця ділки виготовляли до 30 тонн харчових сумішей із сировини невідомого походження. Маркували етикетками відомих брендів і збували через підконтрольні підприємства. Усім 5 фігурантам справи оголошено про підозру. Прийшов забрати авто, а опинився у лікарні. Поліцейський відділок у Городищі на Черкащині вдруге в центрі скандалу. Місцеві слідчі вже прославилися на всю Україну катуванням затриманого. І ось тепер одного з них знову звинувачують у побитті. Поліцейський нібито вдарив кулаком у живіт чоловіка, і в того розійшлися післяопераційні шви. Подробиці з'ясовував Станіслав Кухарчук. Це ж знімали перед операцією, чи немає там. Кілька днів тому Руслану від цвяху видалили грижу на кишківнику. Чоловік стверджує, до лікарні його відправив слідчий Городищенського відділу поліції. Мовляв, 14 квітня він приїхав туди, аби забрати автомобіль зі штрафмайданчика. Коли виявив у ньому незначну крадіжку, вирішив написати заяву. Для цього черговий попросив чоловіка покликати слідчого. Піднявся на гору, підійшов до кабінету. Двері були відкриті. Кажу, у вас там рукоїдь унизу. Він вийде з кабінету. Кажу, я ще не заходив в кабінет, а тоді йшов там на сантиметрів 30. Кажу, у вас рукоїдь. Пішов з кабінету. Два рази. Потім на третій раз підривається, хапає двері, щоб закрити кулаком. Мені вже і все. За словами Руслана, удар прийшовся саме в те місце, де напередодні йому зробили операцію. В лікарню чоловіка доправили прямісінько з відділення поліції. Медики вирішили провести повторне оперативне втручання. У нього була в минулому виконана операція, да, і шви воспалились. Грижа виникла, бо чи від напруження,
чи по якійсь іншій причині, да, вони трошки розійшлися. Руслан Цвях стверджує, його кривдником став слідчий Ігор Гейко. За останні 3 місяці Городищенське відділення поліції вже двічі потрапляє в епіцентр гучного скандалу. У лютому 2 дільничних поліцейських тут катували одного з підозрюваних. Після розголосу 4 поліцейських було звільнено. Не оминулася доля навіть начальника. За нового начальника нова надзвичайна подія. Та коментувати її у відділенні не хочуть. Я думаю, що всі коментарі вам краще звернути з сектору зв'язки з громадськістю. В головному управлінні поліції Черкаської області теж небагатослівні. Мовляв, після лютневих подій до них надходить чимало звернень щодо катувань у Городищенському відділенні. Але всі вони безпідставні. Щоправда, за заявою Руслана Цвяха, перевірку таки провели. Інспекція по особовому складу виїздила на місце події, вони з'ясовували попередню інформацію і що сталося, власне, в той день. Зібрані матеріали всі передані до Державного бюро розслідувань. Державне бюро розслідувань наразі проводить перевірку і не поспішає відкривати провадження. Підтвердити слова Руслана Цвяха могла б камера спостереження, але в Городищенському відділенні її немає. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. На Рівненщині у маленьких селах назріває великий бунт через те, що місцеві чиновники вирішили закрити гімназію. Мовляв, навчальний заклад малокомплектний і утримувати його коштом місцевого бюджету громаді не під силу. Яку альтернативу пропонують учням і як налаштовані батьки? Докладніше наші кореспонденти. Син мій прийшов додому і каже: мам, нам вже хочуть школу закрити. Дитина плач, і я почала плакати. Так жителі Тур'я сприйняли новину про ліквідацію у селі гімназії. Батьки школярів у розпачі. У нас так немає ні клубу, у нас немає нічого, щоб тільки ото закрили школу, і нам взагалі перспективи немає ніякої. Цій школі уже більше 60 років, але приміщення доглянуте. Нещодавно тут змінили вікна, у класах зробили ремонт, розповідає директорка гімназії. Багато зусиль ми з батьками, з нашим педагогічним колективом приклали до цієї школи, щоб вона втрималася, щоб вона розквітала, бо це один з наших таких осередків, який існує на 2 наших села. У гімназії працюють 14 педагогів. З 1 по 9 клас вони навчають більше як 500 учнів. Із сусіднього села Онишківців учнів довозить на уроки шкільний автобус, а шлях до берега вдвічі довший. Нам незручно по такій причині відстань з Онишковець до берега. Друге питання – дороги неякісні. З проханням не закривати школу люди звернулися до місцевої влади. Але чиновники пояснюють, громада утримує 5 шкіл. І освітньої субвенції ледве вистачає на зарплати педагогам. Якщо взяти Тур'янську гімназію, виділено на цей рік було субвенції 2 мільйони 799 тисяч 19 гривень. Хоча повинно було получитися 1 мільйон 599 тисяч 675. І ось Смиської ЗОШ забрали 1 мільйон 199 тисяч 344 гривні, щоб забезпечити достойну оплату праці педагогів. Та з березня цього року Кабмін заборонив перерозподіляти кошти субвенцій між школами, пояснює селищний голова. Відтак іншого шляху, як скоротити кількість освітніх закладів у громаді, немає, бо місцевий бюджет таких витрат не потягне. Люди вирішили, що вони сьогодні можуть бути без доріг, без світла, без цього, інші питання знімаються. Сьогодні першочерговими на селі в них є залишити оці заклади. Долю Тур'янської гімназії мають вирішити місцеві депутати на найближчій сесії. Та селяни кажуть, якщо місцева влада їх не почує, підуть до президента, бо переконані, не буде школи, не буде й села. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Спалахнув посеред дороги, а потім ще двічі вибухнув. У столиці зайнявся автобус із пасажирами. Водій швидко зреагував та вивів людей із салону. Минулося без жертв постраждалих. Про все докладніше в наступному сюжеті. Хмари чорного диму, який виривається в небо з моторного відсіку автобуса, і кілька водіїв, які увічі намагаються загасити полум'я. Таку картину ми побачили по дорозі на зйомку у Подільському районі. Приборкати вогонь намагалися маленькими вогнегасниками, використали понад 10 штук, розповідають свідки. Тролейбус зупинився бутенько перед зупинкою і сказав: ой, дивіться, далі не їдемо, тому що горить автобус. Вибігла водій з тролейбуса, взяла свого вогнегасника і почала тушити.
Зупинялися машини теж, але вогнегасики дуже маленькі. Після кількох хвилин відчайдушних спроб самостійно загасити полум'я водій автобуса викликав рятувальників. Все, що йому залишалося, це разом з кількома десятками роззяв спостерігати, як палає його машина. Ззаді почало вогонь, пасажири сказали, що трапилось. Пожар трапився. Ну, ще пожарка хай А пожарку викликали? Ну, викликали. А далі події розвивалися, як в гостросюжетному фільмі. Рятувальники приїхали за лічені хвилини, втім вогонь вже встиг охопити весь транспорт. Шибки повилітали, розплавлені пластикові деталі падали на асфальт. А потім у моторному відсіку пролунали два потужні вибухи. Автобус вигорів вщент. Загасити рештки пожежники змогли за 10 хвилин. Свою версію подій водій розповів рятувальникам. Я до остановки почав від'їжджати, дзеркало глянув, димить почав. Моторний відсік? Так. Почав від'їжджати до остановки з людьми. З людьми почав від'їжджати до остановки, побачив, що ззаді дим, вигрузив людей, від'їхав до остановки. Та ні, я не від'їжджаю. Що спричинило займання, водій не знає. На цій машині він їздить вже давно. Запевняє, проблем з нею не було. Зараз будемо шукати, чого воно загорів. Я не можу гадати на кофейній гущі. Зараз побачимо, що там. Їздив же, я вважайте, зранку, скільки вже їздив, зміну почти. Єдині, хто залишився без роботи – бригада швидкої. А внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Олександр Васильченко, Сергій Кілімнік, телеканал «Інтер». Франція починає щеплення проти коронавірусу людей з ожирінням. Уже цими вихідними до пунктів вакцинації запрошують усіх громадян старших 18 років із зайвою вагою. Таких за урядовими підрахунками близько 2,5 мільйонів. А пенсіонерів з такою проблемою щепили першочергово. Лікарі кажуть, саме ожиріння є одним із головних чинників, що призводять до смерті у разі інфікування ковідом. Італія продовжила карантинні обмеження для європейських туристів ще на 15 днів, як і раніше. Ті, хто в'їжджає до Італії з інших країн ЄС, мають відбути 5-денний карантин, а також здати тест на ковід до прибуття та наприкінці періоду ізоляції. Заборонено в'їзд з Індії та Бангладеш через тамтешній сплеск захворюваності. У ВОЗ радять не поспішати зі скасуванням карантинних обмежень. Представники організації кажуть, нинішні темпи вакцинації недостатні, а нові штами ковіду поширяться швидше за звичайні. Тож скасування карантинних обмежень може призвести до нового сплеску інфікувань, як в Індії. У ВОЗ кажуть, усе через масові зібрання на свята, низький рівень вакцинації та заразніші штами. Британський менеджер вирішив показати всьому світові, що дистанційна робота може бути ефективною з будь-якої точки земної кулі. Для цього на весь день він перебрався у альпійську люльку. Наш наступний сюжет про зміни на ринку праці, до яких призвів коронавірусний карантин. Мобільний телефон, ноутбук та хороший інтернет. Чи не усе, що потрібно сучасному менеджерові для праці? А от консультантові міжнародної IT-компанії Джейсонові Гріфіну для ефективного робочого дня сьогодні потрібне ще й альпіністське спорядження. Він вирішив провести експеримент, який доведе роботодавцям усього світу, повноцінно дистанційно працювати можна з будь-якої точки земної кулі, аби лише зв'язок ловив. Тож нині за офіс обрав прямовисну скелю над Ірландським морем у Велсі. Сьогодні ми максимально використаємо можливості дистанційної роботи. Спускаємося зі скелі на платформу, і я працюватиму з нею увесь день. Прийматиму дзвінки і телефонуватиму, взаємодіючи з внутрішнім персоналом. Так я буквально продемонструю, що означає працювати віддалено. Може, альпіністська люлька й не є зручнішою за комфортне офісне крісло, але видовищні краєвиди неймовірно надихають на свіжі ідеї та рішення, каже відчайдух, підсумовуючи експеримент. Таких, як Джейсон Гріфін, соціологи називають цифровими кочівниками. Для роботи вони самі обирають зручне місце і вирішують усі справи за допомогою гаджетів. І це сучасна масова тенденція на ринку праці. Велика проблема, з якою вже зіштовхуються роботодавці, полягає у тому, що вони впевнені, робота може бути зроблена якнайкраще тільки коли люди об'єднані в одному офісі. Однак з огляду на те, що війна за таланти загострюється, саме талант визначатиме умови праці, а не роботодавець. Гадаю, це буде однією з основних відмінностей постіндустріальної епохи. Така тенденція з'явилася ще з появою бездротового зв'язку, пояснюють науковці.
науковці. А пандемія, яка замкнула людей у своїх домівках, пришвидшила її втілення на добрий десяток років. Тож роботодавцям радять враховувати нові умови, а найманим працівникам готуватися до наступного етапу – так званої гіг-економіки. Цим англійським терміном називають систему трудових відносин, коли спеціалістів запрошують не на тривалі контракти, а для виконання окремих конкретних проєктів. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер». У Португалії звели найдовший у світі підвісний міст для пішоходів. Конструкція завдовжки 516 метрів пролягає над річкою Пайва поблизу міста Арока на півночі країни. Офіційно міст запрацює за кілька днів. Втім, місцеві вже ним користуються. Влада сподівається, що новий мост-рекордсмен приваблюватиме до країни чимало туристів, а це допоможе відновити економіку, що постраждала від пандемії. Раніше найдовшою підвісною спорудою вважали міст у швейцарських Альпах. Він на 22 метри коротший за нинішнього рекордсмена. Британський монетний двір представив свою найбільшу в історії монету з заважки 10 кілограмів і діаметром 20 сантиметрів. Номіналу вона не має і є завершальною серією з 10 пам'ятних монет звірі її величності. На створення добірки авторів надихнули скульптури, якими був прикрашений шлях Єлизавети ІІ під час коронації. У нідерландському квітковому парку Кекенгоф буяють тюльпани. Безмежні поля неподалік Гаги перетворилися на яскраві килими. Їх тут мільйони і сотні сортів. Не всі розпускаються одночасно, але нині саме пік цвітіння. Королівські квітники відкриті для відвідувачів лише 8 тижнів на рік. Однак цьогоріч через пандемію вони вже вдруге не дочекаються гостей. Хоча у попередні роки за цей короткий період у Кекенгоф встигали побувати до 1,5 мільйона туристів. Підходить до завершення Великий піст та наближається Великдень, але чи працюватимуть церкви цьогоріч на свята та за яких умов, дізнавалася Тетяна Радченко. Пандемія вплинула на всі сфери життєдіяльності. Також не залишились осторонь церкви та храми. Нині в Михайлівському соборі відвідувачів поменшало на 2/3. Значна частина вірян залишається вдома, щоб не наражати себе на небезпеку. Через карантин не прийду. Церковь. Я людей взагалі стараюся обходити. Чим менше в храмах відвідувачів, тим аскетичнішим стає спосіб життя монахів. Адже немає відвідувачів, немає пожертв. Свічки, ікони та молитовники теж не продаються. Але церковники цим не переймаються. Вважають, що зараз і справді краще залишатися вдома. Тому організували для своїх парафіян трансляцію богослужінь в інтернеті. Церква, якщо так можна сказати, вимушено стала діджиталізованою зараз, тому що пандемія внесла певні корективи, і ми змушені були робити онлайн-трансляції, щоб віряни могли долучатися і молитися в своїх домівках. Також Омелян зазначає, що Православна Церква України під час пандемії приймає онлайн-записки за здоров'я та за упокій, і щодня їх надходить близько 2000. Втім, є й частина людей, які приходять до храму, не зважаючи ні на які обставини. На самом деле карантин совсем не повлияв на те, що буду я ходити в церковь чи ні. То, що на душі, то і в голові. Уже цими вихідними християни східного обряду святкуватимуть Великдень. Святити Паски будуть відразу на хлібокомбінатах, заводах та у магазинах. Також священнослужителі закликають молодь святити паскальний кошик для людей старшого покоління. Церква працюватиме, але й з дотриманням карантинних обмежень. Тетяна Радченко, Сергій М'ясоєдов, новини телеканал «Інтер». На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалих вам вихідних. До зустрічі на «Інтері».